то я клубок нервів оголений, помножений на недосип. Хочеш розбав це колою, хочеш собі відсип. Моє життя забите і просушене, тягни в легені. Скури мрії Андрюшині, хто з нас геній? Я знаю втрату, став на коліна, Боже, за що? Цей кабель клятий і гараж каністра зашмах. Серце не стука, здавалось, розірветься навпіл. Давати серце сукам, як гранату дати мавпі. Я буду мерзнути за інших, потрібно знову. І світло витиме ці вірші, повір, не зловить. Я на два слова тут зайшов, щоб дати розклад. Не швидко будувалася, та за два дні згорить Москва. Де ділось сонце, а експекто патроном. Колись я встиг за вим'я, ваші респекти потрохать. Платити по квитанціям, оформити субсидію. Не наша станція, сиди на місці, та не всидів я пакет. Не треба, я зараз сам наче пакет, сповнений горя, болю, додай ненависть. Це все не вкласти у життя, не те, що у куплет. Це диво мало статися, та сталося не з нами. Я знав, що доведеться розплатитися за кашель. Давай нікуди не підемо, щастя надім закажем. І наплювати на умови, погоді повторюю. Готовий помирати хоч сьогодні, Notorious. Всім привіт, це Фріл. Прийняв цю естафету від 7-го з півночі. Передаю її Дельті. Та Ломасу.